Всім привіт! 18 травня. Залишився 1 метр тунелів помідорів Санька. І в цьому році ми вгадали, не треба було... Дебарао, звичайно, не вистачило. Це в тому році у нас забагато було дебарао, і ми його викинули. А оці Санька проходять. Десь жук з'їв, десь підсадить. Вони не високорослі, дуже врожайні. І потихеньку допродаєм. Цей рік нічим не відрізняється від інших. Він був важкий. То спека, то приморозки. Але все продалося, як і всі роки. Це вже ми більше 12 років отак вирощуємо розсаду. Висіваємо ящики з 5 по 20 березня. Пікіруємо тунелі з 5 по 20 квітня. Буває й до 29 квітня. У малій теплиці після розсади капусти висадила ж свій перець Геркулес, і між ними 3 ящики розсади перцю Каліфорнійське диво. Виросло і вирилося. І так само помідорів 2 ящики зайві були, посадила, швидко виросли і вже немає. І може так бути, що вирощування розсади, в другий обіг у мене це був, вигідніше, ніж перець Геркулес. Перець ще треба прив'язувати, пасинкувати, поливати ціле літо. Потім в тому році він і нікому не потрібний був, бо дуже багато було цього перцю. Зараз, мабуть, у всіх, хто вирощує розсаду помідорів, отаке трава потоптана, щось залишилося, десь бур'ян, десь не розібрано. Я вже й висаджую свої помідори, ті, що для себе. В оцьому тунелі була розсада пізньої капусти. Харківська зимова. Висівала я її 1 квітня. Виросла вона швиденько, довгенько продавалася. І сьогодні була сама актуальна. Пішла уся. Перець гарний був, продався. Раніше, коли я вирощувала перець у тунелі, я його відкривала на день, так як і помідори. Загартовувала весь час, а не треба. Його треба там парити, щоб йому тепло було. Слідкувати, щоб не сухо, земля у нас пухка була до того, як я замісила, бо витягувала ж перець, з корінням старалася. Так що і перець сподобалося в тунелях. Помідори пішли у всі сорти. Усе добре, в цьому році лише трішки малувато дебарао. Воно в мене витяглося, тунелі закінчилися, дебарао витяглося, бо дуже спека була, я його й не пікірувала, викинула. По тунелях залишилося по декілька помідорів своїх. Посажу для насіння, подивитися, чим торгуємо. Можливо, якийсь сорт забракую, якийсь сподобається. Розпочала висаджувати помідори, ті, що мені підписники прислали, я їх забагато посіяла. Продамо і ці, що залишилися. Ось розберуся, де який. Собі попідписувала, висадила. Наша розсада висаджується в день. Ми не чекаємо вечора, щоб комарі розпочали кусатися. В день рию і висаджую. І люди так само. Намочують, висаджують в будь-який час. Пікірована розсада, вона стійкіша до сонця, до спеки. Зараз так виглядають посаджені в обід помідори. Один сорт якийсь. Ну, бувають тип волового серця, в них листя. Як зів'яле. Насправді воно не зів'яле. Бо не може воно так бути. Це один якийсь сорт. А так усі стоять ціленькі. Додатковий тунель пішов. Оце Саньки трішки. Її заберуть. Бо це Санька. І залишилася собі капуста. Агресор висівали 20 квітня. Трішки пізніше, чим людям висіваю, бо нас немає часу собі висаджувати, коли риємо розсаду. Завтра, можливо, висадимо агресора. І розпочала розкладати капельну стрічку і мульчуючу плівку. Буду висаджувати розсаду динь. Попросила не розбирати оцей тунель. У Полтавській області не вистачає плюсових температур, щоб виростити дині. Я їх висаджую 20 років. Ніколи в мене ще не зріли дині. Плівка ця для полуниці. Я ще куплю для полуниці, якщо захочу. А посажу через 25 сантиметрів, то посажу через 75.
якусь так, і капельну стрічку туди покладу, щоб уже ж воно якось там жило. На грядці розпочала копати ямки для перцю і дві капустянки. Такі здорові попалися, то посипала від капустянки яду, трішки почекаю, а тоді вже буду висаджувати, бо так і покладе, з'їсть усе. Оце дві полоски прокапали для кавунів, так само і для динь. Я поливала, це воно трішки висохло. Будемо висаджувати у вологу землю і не робить міси, бо таке, як я робила в тому році. В цьому році готуємося до висадки кавуна дуже ретельно. Пролили, чекаємо, доки зійде бур'ян, відволожиться земля, прополимо і висаджуватимемо кавуни. Приблизно через 3-4 дні. Розсаду продали, тепер вся увага цибулі, часникові. Полуниця бачили вже де-не-де, червоніє. Не стигла, а лише тільки червоніє. Такими її врятували. Хлорозить. Ну, буду лікувати вже після того, як зберемо врожай. Зараз не хочеться ферилелем поливати та розкислювачами чи підкислювачами. Вон ягодки. Добрив теж ми ніяких не кладемо, бо сини давали перегній. Дині, можливо, завтра буду висаджувати. Хочеться, щоб не вітряно було. Раймонд, Небо. Ці висівалися 18 квітня. Ось мої, 18 квітня. Вони менші, ніж ті, що ми 18-го висівали. Не знаю, чому так. Це не означає рано посадить гарна розсада. Ще до неї треба і уваги. Якісь такі. Буду висаджувати. Насіяла. Тут, можна сказати, перцю теж майже нема. Тільки відра залишилися з водою. Поливала, щоб шлангу не тягти. Була розсада перцю. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Прийшов вечірній гість, і все ми вирили. Залишилося лише запакувати, і можна висаджувати дині. Поприбираємо, покосимо. Усі оці тунелі ось уже прибрати. Швиденько, тільки непотрібні, прибираємо дуги, щоб вони не гнили. Це і прибрали. І останній теж вже прибрали.